У селі Винички Львівської області торік почали встановлювати вуличне освітлення. Завдяки реформі з децентралізації та коштам держсубвенцій, змін зазнали і місцеві освітні заклади. Дали комп'ютери на молодшу школу, хоч у нас школа дуже маленька і не хотіли її підтримувати, у нас мало учнів, але ОТГ підтримує. Дають парти, нові дошку дали, досить допомогли нам. У селі також планують збудувати новенький дитячий садок. Документація тут робиться вже, розумієте, і в тому році планується вже щось робити. У нас трошки пішли доходи, розумієте, ми маємо свої якісь фінанси, і ми плануємо багато дечого зробити. За рік існування Давидівської об'єднаної територіальної громади позитивні зміни спіткали й інші її населені пункти. Відкрилась дитячо-юнацька спортивна школа, освітлено 50% вулиць, закуплені шкільні автобуси та збудовані дитячі майданчики практично у всіх селах. Бюджет, який в нас був по сільських радах, окремо, 16-й рік до об'єднання. Це в нас було порядка 20 мільйонів 400 тисяч в розрізі 5 сільських рад. 17-й рік, якщо ми вже візьмемо об'єднану громаду, ми вже маємо бюджет 48 мільйонів 800. Це власні надходження. Це є мова без субвенцій, які держава дає при створенні об'єднаних громад. Надалі у громаді планують продовжити відродження сіл, ремонт доріг та освітлення, а також оновлення комунальної техніки та реконструювання освітніх, медичних та інших соціально значущих закладів.